навіть до смарт-хаус, ви імплементуєте її в систему проточної води після пильків, наприклад. І вона кожний період часу робить запуск води в колбу, вимірює параметри, її спускає і виводить всі ці якби, дані на комп'ютер. Можна своєрідний як прес-аналіз проточної води так. І казати, якщо вона відхиляється від норми, повідомлення. Повідомлення. Це, до речі, у нас таке питання.